Учора у Москві майже 50 тисяч людей вийшли на марш пам'яті вбитого політика Бориса Німцова. Акції пройшли і в Санкт-Петербурзі, та інших містах Росії, а ще у Нью-Йорку, Лондоні, Парижі. Нагадаємо, опозиціонери застрелили в ніч проти суботи біля Кремля. Ксенія Собчак та Ірина Хакамада назвали це вбивство політичним. Слідчі розглядають побутові мотиви. Єдиний свідок трагедії – українка Ганна Дурицька. Вона того вечора була поруч із політиком. Чому нашу землячку не відпускають додому і в чому звинувачують? Та що спільного може бути у вбивстві Бориса Німцова та Влада Лістєва, знає Катя Павлюченко. Після вбивства Бориса Німцова у групі ризика опинилась Анна Дурицька, 23-річна модель із Києва, подруга опозиціонера, єдиний свідок його резонансної загибелі. На мосту пройшло вбивство Бориса. Чи правда, що Анна не виходить на зв'язок навіть із рідними? Та чому люди з оточення красуні бояться за її життя? Я маю повне право покинути зараз територію Росії. Також я мала повне право відмовитися давати будь-які показання по поводу вбивства. Но я не знаю, що я ще можу зробити і чому мене не можуть відпустити. Я боюсь. Откровенно говорю, я боюсь. Це Валерія, донька Владислава Лістєва, одного з найпопулярніших журналістів Росії. Лістєва було вбито з політичних мотивів 1 березня 95-го року, тобто рівно 20 років назад. Останні його секунди пройшли тут. Лістєва вбили у під'їзді власного будинку. Всі ці 20 років його рідні знали, але боялися говорити правду. Я боюсь. Откровенно говорю, я боюсь. Мне моя жизнь дорога, родители, детей, мужа. Зачем? Чтобы меня потом где-нибудь закопали и не откопали. Сьогодні говорити правду про вбивство Бориса Німцова доводиться Анні Дурицькій. І, скоріш за все, їй так само страшно. Від учора в пресі почали з'являтися жахливі повідомлення. Свидетельница убийства Немцова Анна Дурицкая исчезла. Консул Украины в Москве Геннадий Брискаленко сообщил о том, что местонахождение гражданки Украины Анны Дурицкой пока неизвестно. Згодом рідних Дурицької заспокоїв опозиціонер Ілля Яшин, якщо це, звісно, можна назвати заспокоїв. У неї періодично намагаються відібрати паспорт і не дають можливості виїхати назад до Києва. Слідчі говорять про те, що до середи будуть вести з нею слідчі дії. В середу вони дадуть їй можливість повернутися у Київ. Ми сподіваємось, що слово, яке вони дали, вони дотримують. Сьогодні Анна Дурицька таки з'явилась у полі зору преси. Дівчина дала інтерв'ю опозиційному каналу «Росії» по скайпу. Під час розмови Дурицька дуже нервувала. Весь час дивилась вгору над монітором комп'ютера, ніби чекаючи підказок, що можна казати, а що ні. Я давала всі показання, які можливі. І я не розумію, чому я знаходжусь до сих пор на території Російської Федерації. Так как я хочу поехать к моей маме, которая больна, которая находится в очень тяжелом психологическом состоянии. Не объясняют, когда и по какой причине, когда меня отпустят и по какой причине меня держат здесь. Повернімося до того, що відомо достовірно. З Борисом Німцовим Анну Дурицьку поєднували романтичні стосунки тривалістю в 3 роки. С Борисом ее свел Петр Листерман, владелец VIP-агентства, занимающийся организацией знакомств российских бизнесменов с молодыми девушками. Натомість сам Лістерман від цієї роботи відхрещується. За іншою, більш правдоподібною історією, Анна та Німцов познайомилися у Туреччині на відпочинку. Взагалі в Росії спостерігається досить дивна тенденція. Винними у смерті впливових чоловіків полюбляють виставляти їхніх коханих жінок. Так, наприклад, 20 років тому зробити винною у смерті Владислава Лістєва намагалися його третю дружину. Мене це не визвало ніякого жаху. Слідство ж це машина
основанной на логике. Альбіна потрапила до списку підозрюваних через свою занадто тісну дружбу із близьким другом Лістєва. Андрієм Розбашом. Чим не мотив, спрашували журналісти. Вбивство через ревнощі. Сьогодні, доки всі політики, друзі Німцова в один голос заявляють... Це, звісно, політичне вбивство. Доказне політичне вбивство. Креативні персони намагаються знайти в біографії Анни Дурицької мотив для вбивства коханого чоловіка. Девушка, с которой находился Борис Немцов в момент убийства, гражданка Украины. Как мы выяснили, недавно она летала из Москвы в Швейцарию делать аборт от политика. Мы не исключаем, что бытовой конфликт мог иметь место. Думаю, это она заманила Немцова туда, где его убили. Ни одна пуля не задела Дурицкую. Боже, какая подозреваемая, она совсем ни при чем. Она безвинная девочка, поймите. Когда они начинали встречаться, я была против. А дальше... Он был очень хороший человек. Я уже смирилась с этим. Я общалась с ним. У нас були дружні відносини. Так само, як і мама, усі друзі та знайомі Анни вважають її милою та некорисливою дівчиною. Я з'їздила в університет, де навчалась Анна. Тут про неї лише найкращі думки. Від того, що трапилось, у шоці навіть декан. Взагалі така от, знаєте, називається порядна дитина. Ми її поважали в групі. Навчалась добре та відмінно. Вона сама оплачувала, вона працювала, сама оплачувала, молодчина. Яку, я дуже сподіваюся, після допитів та купи вилитого бруду таки вдасться повернути додому. До речі, після того, як не стало Бориса Німцова, погрози «ти наступна» почали надходити Ксенії Собчак. Так само відомі своїми опозиційними поглядами.